Всім вітання. Сьогодні до мене прийшла посилочка. Автобус ЛАЗ-695Б міський від Ultra Models. Ось в такій коробці він. З магазину радіатор. Спереду тут в нього перед автобуса. Тут бік. З іншої сторони зад автобуса. Ось така коробка. Блістер. Ось в такому блістері запакований. Дзеркала йдуть ось тут в комплекті знизу, вони потім треба буде їх чепити. Ось так він запакований в такому блістері. Поки я буду його розпаковувати і чіпляти дзеркала, поки що вам коротенько розкажу історію ЛАЗа. ЛАЗ-695 – перше сімейство автобусів, що вироблялися з 1956 року на Львівському автобусному заводі. Автобуси відзначались неймовірно високою стійкістю при експлуатації на всіх категоріях автомобільних доріг та простотою конструкції. Навіть нині деякі 40-річні автобуси працюють на маршрутах у країнах пострадянського простору. Цей автобус мав багато модифікацій та доробок, навіть санітарний був. Загальна кількість автобусів ЛАЗ-695 та його модів сягнула близько 120 тисяч машин. Автобус ЛАЗ-695 може бути сміливо занесений до Книги рекордів Гіннеса. Ця модель, постійно модернізуючись, протрималась на заводському конвеєрі 46 років. Конструкцію автобуса розробили до кінця 55-го року, взявши за основу конструкцію автобуса Mercedes-Benz O321. А зовнішність була підглянута з автобуса Magirus. Ось він, ЛАЗ дуже подібний до Магіруса, особливо спереду. Та й салон. Ось зараз я вам покажу. Спереду в неї як два брати, навіть буква Л, логотип спереду копій, як в Магіруса. Бачите? І той дуже подібні. Навіть були випущені марки, як в радянські часи, так і зараз. Так, і ось я вже його розпакував, чіпив дзеркала бокового огляду. Ось такий ЛАЗ у нас вийшов. Дуже гарна моделька. Я такий хотів купити, тому що я пам'ятаю з дитинства, у нас такий автобус їздив по місті, зокрема до мене додому, наш маршрут. Їздив ось такий самий автобус з повітрозабірником, міський автобус. Так, давайте подивимось його ближче. Як фари, окрема деталька, щітки лобового скла і дзеркала бокового огляду, окремі детальки йдуть. Тут значок, буква Л, логотип, і передній оце хромований. Також окремі деталі. І бампер. Окрема деталька. Підфарники і поворотники вилиті з кузовом, профарбовані. З більш окремих, що зверху, тут люки приклеєні, йдуть окремою деталькою. Ззаду окрема деталька стопи.
Табличка під номерний знак і освітлювач номерного знаку просто профарбовані ззаду на козові. Тут є напис Львів. Такий гарний автобус. Давайте знизу глянемо. Знизу назва фірми Ultra Models, масштаб 1:43, ЛАЗ 695Б, City Bus, міський автобус. Пише, що це лімітована серія, 2500 штук. Так, низ досить непогано пророблений, тут запасне колесо, тут балони повітряні, профарбовані окремим кольором, срібним таким. Тут трансмісія, картер двигуна, глушник, профарбовані срібним кольором. Тут де ресори видно, міст задній. Гарно видно все. Диски зроблені досить гарно колісні, з прорізами наскрізними. Гарно зроблені. Так, салон, якщо бачите, тут стінки світло-коричневого кольору. Зверху тут скло синє. Так, кабіна водія. Кермо чорного кольору, сидіння таке, як в салоні, світло-коричневе. Пристрої там все сірого кольору і профарбовані. Видно там манометр, тахометр, спідометр, там багато різних щось. Видно 5 пристроїв різних профарбовано, датчиків. Ось такий автобус гарний. Згадка з мого дитинства. У мене вже є один ЛАЗ, але правда переміський. Це міський, а в мене є переміський. Ось таки синього кольору. В нього тільки одна дверка спереду. В нього інакша решітка радіатора. Йде просто дві лінії. Така решітка, пише Львів. Ось. І все. І ззаду без повітрозабірника. Бачите, в нього нема повітрозабірника, вікно просто ззаду. Салон такий самий. Він не такий самий, це вже салон переміського автобуса йде. Тут такі сидіння, як дивани подвійні. Все решта таке саме знизу. Так, тепер в моїй колекції два автобуси. Один міський, один переміський. Давайте зараз подивимось ближче їх. Thank you.
Сьогодні ми зробили огляд на ЛАЗ-695Б, міський автобус. Дякую за увагу, до нових зустрічей.